Куточок відпочинку бійців АТО відкритий 4 червня на центральному вокзалі Дніпропетровська нині сам потребує допомоги. Лави активних добровольців рідшають на очах. Ті, що досі в силах, кажуть, війна стає звичною річчю в житті городян. А найбільш активні просто втомлюються. Аби зберегти добру справу, волонтери звернулися до місцевої влади. Зараз у куточку відпочинку військових на Дніпропетровському вокзалі тихо. Потягу ще не було. Волонтери кажуть, трапляються дні, коли кількість відвідувачів сягає 200. Пункт працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І лише 8 жінок чергових змінюють одна одну протягом доби. У нас зараз виникла ярка нехватка кадрів. У нас нікому дежурити. Другий рік війни дає результати, і люди починають здаватися, вигорати. Дуже прошу всіх, хто може, відзватися і написати мені в Фейсбуці, перезвонити. Чергування волонтерів на залізничному вокзалі полягає у тому, аби зустріти бійців АТО, перевірити документи, запропонувати гарячі напої, розмістити зі зручністю. Крім того, волонтери надають військовим ігри та книги, а також слідкують, щоб не проспали посадку на потяг. К нам приїжджало дуже багато представників різних країн, в тому числі були представители ОБСЕ, были представители Чехии, были из США. И они были неприятно удивлены тем, что у нас это идет на волонтерских началах. Потому что в других странах на это существует государственная програма. За кордоном подібні пункти відпочинку розташовані на вокзалах чи не кожного міста. Для України ця практика нова. Дніпропетровський куточок – другий та останній, створений після Харківського. Яка мова може йти про державну програму, коли навіть більшу площу для відпочинку захисників отримати не вдається? Мені хотілося б, щоб наше обласне, городське руководство, я не надіюсь так високо добратися до государства, обратили на нас внимание і, може бути, знайшли якусь можливість допомогти нам. Турбота про подорожуючих бійців на владному рівні – мрія волонтерів. Адже справа не лише в затишку. Втомлених атошників підстерігають шахраї. Волонтерки розповідають, трапляється, що у загальному залі очікування під маскою доброчинності їх напувають снодійним і грабують. Натомість куточок відпочинку для учасників АТО – це острівець безпеки від вокзальних крадіїв та клофелінниць. Але зараз він, як ніколи, потребує помічників. Тож, як маєте вільний час і сили, долучайтеся. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу. Як допомогти волонтерам на залізничному вокзалі, можете спитати і в редакції 9 каналу. Ми поділимось координатами організаторів і розкажемо, куди йти.